Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде випуск на дворі. Сподіваюся, вітру не буде, як в попередніх випусках. Ще й взяв собі мікрофона. Тож, сьогодні поговоримо про реалії життя в Чехії за період березня 2023 року, що відбувається в цій країні. Звичайно, поговоримо і про біженців, і про роботу. Тож підтримуйте це відео своїми вподобайками. Підписуйтесь на канал, хто ще не зробив. Ми починаємо. Перше, що хотілося б сказати, це, звичайно, про вибори президента в Чехії. Відбулися вибори президента. Виграв ось цей дядько Петр Павел. Ну, на перший погляд, скажу так, надійний дядько. Підтримує Україну, скоро приїде в Україну зі своїм візитом. Якщо не помиляюсь, то дубень в квітні, я вже забув, як місяці називаються по-українськи. В квітні з візитом в Україну планує приїхати, підтримати Зеленського та наш народ. Щось ще рано казати про його діяльність, але це генерал НАТО бувший. Тож, в принципі, питань не повинно виникнути, як він буде працювати. Подивимося за ці наступні 4 роки. Тож, це така головна подія, можна сказати, березня, 9 березня, день народження Тараса Григоровича Шевченка, прийняв інаугурацію. Тож, тепер наш президент Чехії, генерал Павел. Щодо біженців. Зараз проходить до кінця березня, до 31 березня, реєстрація на продовження тимчасової візи до 24-го року. В принципі, все якби утихомирилось з реєстрацією, мається на увазі. Вже всі чекають дати. Так, є непорозуміння в ОАМПах. Багато людей приїжджає туди, не можуть витіснути, тобто роздрукувати листочки, пін-коди. Ну, я так рахую, що це більше неуважність цих людей. Ну, плюс дорослі люди, які не повністю розуміють, як там роздрукувати на комп'ютері все це. Ну, це таке, це дрібниці. Щодо паспортів, які зараз робляться в Празі, ДП-документ. Я коротеньке відео викидав, як я подавався, скільки я чекав. Все це відбувається, але хотів би наголосити на одній такій деталі якості українців наших. Ну, без цього нікуди. Це, я думаю, всі прекрасно розуміють, що ситуація така. В Празі сформувалася жива черга. Живу чергу зробили в телеграм-групі. Зробили для того, щоб люди не приїжджали в 3 ночі, в 2 часа ночі, щоб не стояли черги по 10 тисяч людей, які подадуться все рівно за один день максимально 100-120 чоловік. Розумієте? А якщо буде кожного дня, ну, наприклад, там з 3 часов, з 3 годин ночі приїжджати кількість в тисячі людей, то, по суті, це все буде досить затратно. Досить затратно з цієї сторони, що люди, які будуть приїжджати або там будуть ночувати, я не знаю, будуть там знаходитися постійно. Поліція чеська цього не дозволяє. І вони відразу в перші дні, коли це з'явилося, все 21 лютого, сказали, прийшли, там був великий натовп, там, я не знаю, більше 10 тисяч людей прийшло подавати документи. Там і українські паспорти, і водійські посвідчення, і закордонні паспорти, ну, тобто все, що можливо. Прийшли і сказали, якщо у вас тут будуть такі натовпи, ми все це розгонимо. Як це вже було в Польщі. Розганяли ці автобуси, вони приїжджали на інші міста. Це ще раз показує, яка є неорганізованість. В Празі цього вирішили уникнути, зробили цю чергу, довірилися волонтерам, людям, які абсолютно безкоштовно працюють, за те, щоб цивільно подавалися без черги в 3 ночі,
по списку, записали в зошити. Я особливо так подавався, прочекав 13 або 14 днів, подався без жодних проблем, все цивільно. Але почали приїжджати умніки, наші українські з Німеччини, які почали заробляти на цьому кошти. 200 євро з чоловіка збирає 20-30 людей в бусік і погнали в 2 ночі. Станемо, коли там нема нікого, простоїмо до 9 годин, тобто 7 годин потомимо вас, цих людей, які заплатили по 200 євро, аби подати одним днем документи. Звичайно, вони приїхали один раз, прийшли люди на кінь на 9 годин, наша та черга, яка була записана в зошити, прийшла подаватися, бачу, що там купа людей. Звичайно, це скандали, звичайно, це розборки. Дійшло навіть до побиття. Ну, це ще раз показує, який є, не всі, звичайно, але які є українські гнилі люди. Розумієте? Мало того, що ці люди заробляють такі кошти, ви не подумайте, я не заздрю їм взагалі. Ну, скільки він потратив з тієї Німеччини, наприклад, там, я не знаю, з того Берліна, аби привезти там 20 людей, бензину, наприклад, або нафти. Він потратив там ніяких 2-3 тисячі корун, ну, хай 100 євро. Так, це нерви, так і далі, але це так по-хитрому. Я не знаю, які це регіони це виробляють, але це так тупо виглядає, коли ти приїжджаєш, нагло втискуєшся в цю чергу, стоїть такі два амбали, розкидають жінок, дітей, їм насрати просто на всіх цих людей, які там записувалися, які чекають, і також, до речі, з Німеччини, з Австрії, хтось з Норвегії навіть приїжджав, записувалися. Зробили все по-людськи, по-цивільному, але ні. Є такі заробітчани, яким насрати на всіх інших, яких насрати на те, що пережили люди в Україні під завалами, під обстрілами. І приїхали, заробили свої гроші і поїхали. І через 3-4 дні повторюється те ж саме. Чесно, це низько. Я такого не розумію. Розбиратися, приїжджати, битися, це все, чесно, не та ситуація, якою би хотілося займатися. Тому що ми, чесно, від цього всього тікали ще в 19-му році. Ну, можливо, я зараз гучно це кажу, тікали. Виїжджали з України і розуміли, що ми не хочемо в таких ситуаціях бути, коли це йде корупція, домовляння, понти оці. Тут, слава Богу, такого мало. Є, звичайно, але такого не так багато. І не хочеться всього цього бачити, розумієте? А тут на. Ти приїжджаєш подавати документи, бачиш таку ситуацію. Ну, чесно, огидно. Дуже огидно. І мені шкода тих людей, які повинні приїхати якраз на ту чергу, які тратили свій час, приїжджали, записувалися, а потім розуміють, що їхня черга пропала або здвинулась, тому що такі от умніки, ще раз повторюсь, приїхали і подають документи, тому що вони організовано зробили свою чергу в 2 години ночі. Не знаю, можливо, я не правий. Поділіться своєю думкою в коментарях, можливо, я щось не так кажу, але це для мене це огидно. Я думаю, для більшості з вас також. Скоро також відкриється в Німеччині офіс. Можливо, тоді стане трошки ліпше, але я думаю, там може з Іспанії хтось або з Португалії, хто там з Італії будуть їздити до Німеччини таким же чином. Зараз знаходжусь на горі, дивіться, який красивий краєвид на місто. Таке місце. Круте. Так от, далі. Праця. Багато людей пише щодо праці. Є робота чи нема роботи. Робота є, але повторюсь, що в основному це робота для чоловіків. Жінок багато поприїжджало з України. Жінок багато приїхало з дітьми. І в
першу чергу, звичайно, це є потреба житла. Але зараз жінками перенасичені заводи. І в деяких містах, особливо в Плзні, в Плзенському регіоні, тяжко знайти роботу. Навіть тим людям, які мають замісненські карти, тобто робочі карти. Так що, друзі, з цим питанням. Відкриті у нас вакансії. Вакансії в основному деколи проскакують для сімейних пар, але в основному для чоловіків. По візам захисту в основному це потребують чоловіків. Багато вакансій. Я їх не так часто викидаю в групі нашій в Телеграмі. До речі, хто не в курсі, що у нас є група в Телеграмі, можете зайти під посиланням під цим відео і подивитися. Там в основному інформативні відео з Ютубу на даний момент, але там є також вакансії, іноді викидаємо. Але зараз в основному для чоловіків. Для жінок мало, треба чекати 2-3 місяці, тому що багато хто хоче отримати працю, жити, наприклад, в місті Плзень, працювати в місті Плзень, але перенасичений дуже цей, перенасичене це місце, тому я вам з цим зараз не допоможу. Сімейні пари бувають, викидають якісь варіанти, там 2-3 місяці буквально забираються за години. Люди запитують, їм відповідаєш, що є варіанти, але або не встигають, або швидко забирає хтось інший. Тож така ситуація з роботою. З приводу того, що підняття зарплати буде чи не буде, на зараз все залишається незмінним, інформація залишається такою, як була. А по оплаті, я вам скажу, як і для чехів, так і для інших людей, які тут замеснані, працюють, все залишається без змін. Так що ті ставки, які були раніше, там 110, 120, 130, 10-50, так залишається. Ті спеціальності, де потребують якоїсь високої кваліфікації, там є трошки вищі зарплати, але там потрібні висококваліфіковані працівники або спеціалісти. Тож, ну, ситуація, в принципі, без змін. Нічого нового я вам не розкажу з цього приводу. Так що, така от ситуація, ось такі реалії життя. Багато людей повертається в Україну, але зараз, я думаю, всі ви читаєте новини і бачите всю інформацію, яка випливає, як Росія намагається наступати. Зараз з Бахмуту стараються переключитися на Лиманський напрямок, але там уже і кінець, можна так сказати, Донецької області. Тож, можливий наступ і на Харківську область. І хотілося б, звичайно, цього уникнути, вже хотілося б, щоб поскоріше все це закінчилося. Тож, ми цьому і стараємося допомагати нашими зборами, друзі. Я розумію, що всім уже набридло чути інформацію про те, що потрібен збір, потрібні кошти, як ви задовбали і так далі. Але патріот я чи не патріот, до мене звертаються мої друзі, до мене звертаються мої колеги, з якими ми працювали по роботі, щоб я допомагав розповсюджувати інформацію. Не тільки спільними зусиллями ми зможемо допомогти зібрати ці кошти, які потрібні зараз. І всі ви знаєте і розумієте, як потрібні ті автомобілі, наприклад, які розривають, там розбивають. Вчора мені товариш прислав відео з Вовчанську. Місто Вовчанське, Харківська область. Який був прильот, порозривало людей в машинах. Там просто таке страшне видовище, що це дуже близько відбувається все, і, можливо, все знову, не дай Бог, звичайно, повернеться. Тому, друзі, я вас прошу, ту інформацію, яку я ділюсь, це перевірені люди. Це не просто збір кому-нібудь. Я розумію, що це, можливо, зараз звучить якось дивно кому-нібудь, кому-небудь і так далі. Але потрібна допомога. Потрібна допомога. От зараз відкритий збір на Куп'янський напрямок. Потрібне авто моєму другові Олексію, з яким я навчався в коледжі. От він зараз служить там і
возить їжу, воду, снаряди, озброєння на нуль хлопцям. А Куп'янський напрямок, якщо хто географію вчив у школі, знає, що це межа, кордон з Росією. Ну і ті відстрілюють, обстрілюють цей Куп'янськ. Це, в принципі, як і інші міста постійно. Тож, друзі, 50-100 гривень ваших вам ролі ніякої не зіграють. Нас на каналі тут 13 тисяч людей. Я розумію, що не всі дивляться і це відео. І, можливо, вже зараз взагалі ніхто не дивиться цей уривок з цього відео, тому що воно вже на 15 хвилин набігло. І слухати Ігоря Мороза, можливо, комусь не до вподоби. Тому що комусь просто не подобається. Але це вже таке, дрібниці. Потрібна допомога. Любі кошти. Рахунки є під відео. Я залишаю це посилання. Я ділюся цими посиланнями в групі в Телеграмі, в спільноті в Ютубі, в Інстаграмі. Це пост з подарунками від орків. Я розумію, що нікому там не потрібні ці речі, але це трофеї, які дістали хлопці і спонукають як-небудь пришвидшити закриття цього збору, тому що автівка потрібна ще на вчора, як кажуть. І якщо ми всі гуртом, хай навіть подивиться там 2000 людей, це відео по 100 гривень скинуться, це вже 20 тисяч гривень, розумієте? Так це все працює. Хтось 100 гривень, хтось 200, хтось, можливо, більше. Рахунки є в корунах, рахунки є в гривнях, є банка Монобанку. Тож, друзі, до вас прохання допомогти. Допомогти у закритті цього збору. Є також у нас, хто знає консультацію за донат, потрібна допомога, потрібно поспілкуватися, потрібна якась порада. Звертайтеся, я допоможу. Всі ці кошти йдуть на закриття цих зборів, на допомогу ЗСУ. На жаль, сам я не впораюсь. Якби я мав такі можливості, я б не звертався. Повірте. Так що, друзі, на такій ось ноті, ми будемо завершувати це відео. Такі ось вони реалії життя в Чехії. Можливо, комусь було мало Чехії, точніше інформації про Чехію. Але так є. Зараз і Чехія переживає за Україну. Підтримка, на жаль, чеських громадян стала набагато меншою, ніж було раніше. Та й з іншої сторони вони не повинні, мабуть, цього робити. Тому що ніхто не розуміє, які можуть бути наслідки, коли ця орда може прийти сюди. А цього б не хотілося. Тож вірю, друзі, в нашу перемогу, вірю в те, що ви допоможете. Розповсюджуйте цю інформацію. Підтримуйте лайками, щоб більше людей побачили цю інформацію. Ну і, звичайно, хто додивився до кінця, це велике відео. Поставте плюсик в коментарях, поділіться своєю думкою. І, друзі, вірю, що ми переможемо. Всім гарного настрою, гарної сонячної погоди, мирного неба. Слава Україні! Всім пока!